воскресает и тричи! Слава! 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 Украина! Украина! Слава Нації! Слава Україні! Байдужість вбиває. Я хочу сказати, що тут прийшли всі ті, кому не байдужа Україна, у кого Україна в серці. І українці дійсно чинитимуть опір. Ніколи не здамо ані клаптика нашої землі. І все обов'язково буде Україна. Слава Україні! Якщо є посилання на російські джерела, не довіряйте їм. Якщо посилання або читаєте «Страна.ua», або «Лента.ua», або ще щось таке паскудне, не читайте. Це агенти Москви. Це вже було не один раз доведено. Тобто, головне не панікувати. Щоб не панікувати, треба фільтрувати інформацію, сопоставляти. І згадайте те, як було 8 років, я знову закликаю, і як зараз. Страшно. Ви знаєте, на днях зверталися до мене там журналісти закордонні і просто спитали, are you afraid? Тобто, вам страшно? Я кажу, так, мені страшно. Але, я кажу, але мені нема куди бігти. Це моє місто. Це моя країна, і хай до кордону далеко, але здається мені, як ви думаєте, Путін вже програв. Я переконана, що у будь-якій тривожній ситуації, що би не склалося, ми не просто будемо чинити опір. Ми знайдемо можливість об'єднатися і не тільки на цьому Майдані перед пам'ятником Шевченка. Ми знайдемо спосіб, як чинити опір, навіть якщо нам будуть погрожувати зброєю. Слава Україні! Єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина! Збройним силам України тричі! Слава, слава, слава! Ветераны российско-украинской войны в случае наступления России сразу возвращаемся мы все дружно на место, в строй. Будем защищать от них. Yeah. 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 Yeah.